Не знаю, як в Україні, там в Сполучених Штатах на той момент, не знаю, там з кожного чайника говорили, що в Україні буде велика війна. Знати всю цю інформацію і нічого не робити, ну це було дивно. Тому ми з командою, це з кількох організацій зібралися і почали планувати підготовку до цієї війни. Фактично, там весь лютий ми розробляли програми тренінгів, щоб підбирали інструкторів в Україні, там пропрацьовували продавців такмеду. Великий фандрейзер почали 18 лютого. І на момент 24 лютого на рахунку, на фандрейзері вже було зібрано $2 мільйони.